Вітання, вітання, наші шановні глядачі і глядачки. Оскільки інші експерти Совка і експертки зараз зайняті різними важливими справами, в більшості ці важливі справи спровоковані отією відрижкою Совка, якою є Російська Федерація і її війна проти України, то сьогодні знову я з вами спілкуюся соло. І сьогодні я хочу поговорити з вами про радянську жінку. Але не про радянську жінку як людину, як феномен, а про радянську жінку як журнал. Ось у мене є цей журнал «Радянська жінка», і я мушу сказати, що з дитинства цей журнал оточував мене всюди і постійно. Ось, бачите, таке гарне у мене є видання. Куди би я не йшла, в родичів якихось знайомих, всюди я бачила там радянську жінку. І це от буквально всюди. Тобто, якщо там не читали журнал, то в сільських будинках от висіли такі картинки на стінах. Ну, не мали люди тоді чим стіни прикрасити. Я навіть не можу сказати, чому не мали. От робили якісь килимочки, робили якісь такі картини, вишивали навіть, але все одно чомусь вони чіпляли ці вирізки з радянської жінки портрети і з інших жіночих журналів. Але радянська жінка я бачила найбільше. От чомусь видно, їм подобались ці портрети, і вони прикрашали ними стіну. А стіна мусила бути така заліплена. Знаєте, якщо не було на стіні там нічого, просто біла, то це чомусь вважалось негарно, і там робили якусь чи тканину, прибивали, чи щось таке, щоб ця стіна не була гола. І от я дуже часто зустрічала радянську жінку так в сільських будинках, коли вона була як прикраса, ось ця обкладинка. Ну і звісно, в радянській жінці були дуже знамениті вишивки. Вишивки були зазвичай на останній сторінці, або був такий вкладиш, де були ці вишивки, і вони дуже цінувалися, їх збирали в окрему папочку. У мене десь там є папочка, можна буде ще якось ту папочку з вами переглянути. І їх вишивали, справді вишивали. Я пам'ятаю, що в дитинстві, як от мама обговорювала з родичкою, що от родичка вишила би ви такий візерунок з радянської жінки і давала їй якийсь вірець для вишивки. Також пам'ятаю, що як моя сестра двоюрідна, вона роздивлялася цей вкладиш до радянської жінки, і там теж шукала якісь вишивки, і вона казала, от таке би я хотіла собі вишити, це було би дуже гарно, і щось таке. Тому сьогодні я хочу з вами поговорити про радянську жінку, і хочу з вами от прочитати один з номерів радянської жінки. Я тут паралельно ой, зі своєю кішкою воюю, я хочу совок записати, а вона не хоче. Тому вже й журнал у нас випадково впав, і кішка вже ліквідувалася, звідси втекла. Але я все-таки сповнена рішучості записувати. Отже, сьогодні ось цей журнал. Бачите, це «Радянська жінка», 1982 рік, номер 7. Я хочу з вами ніби перегорнути сторінки цього журналу, згадати, що там я читала, розказати вам, хто не знає, про що писали в таких журналах. Чому я хочу це зробити? Я зараз від часу читаю різні дослідження про те, як ставились в Радянському Союзі до жінок. Ну, ставились в сенсі, яка була політика щодо жінок. І мені здається, що дослідниці, які не жили в СССР, вони не можуть до кінця цю політику зрозуміти, ну, тому що вона була дуже абсурдна, і це якось важко навіть собі уявити, якщо ти в цьому дурдомі не знаходилась. Так от, я часом таке читаю, що в СССР до жінок були там подвійні стандарти, з одного боку вони мали працювати добре, з іншого боку вони мали бути добрими дружинами і матерями. Я кожен раз відчуваю внутрішній протест, тому що не було таких подвійних стандартів, розумієте? Головне і єдине, що вимагали від радянської жінки, бути відданою справі Леніна і партії. Оце був найголовніший стандарт – відданою справі Леніна і партії. І якщо ми подивимося
оті жіночі видання, то ми побачимо, що там воно отак іде. Десь приблизно 70-80% цих радянських жінок, роботниць і крестіянок, це було про діло Леніна і партія честь і совість нашого народу. А десь 20% залишалося на вишивку, на викрійку і на кулінарний рецепт. Ну, теж кулінарні рецепти ми вирізали, звідти вклеювали в окремий зошит. Ну, тобто, це теж була така цінність, скажімо так, ці кулінарні рецепти. От, але я повторюю, 70-80%, от мені навіть якось треба буде порахувати. Це було про діла Леніна, партія честь і совість нашої епохи і так далі. Оце от про це йшло. І зараз спробую вам це показати на прикладах. На прикладах журналу «Радянська жінка», який я ось хочу з вами почитати. Отже, дивимося на обкладинку цього журналу. Зараз я її вам затранслюю, бо я наробила собі фотографію. Оце його обкладинка, як бачите, на фото молода гарна жінка, яка за кермом комбайна трактора, і, звісно, вона буде займатися корисною працею. Тобто, ну, треба сказати, що, можливо, тут є якісь стандарти, да? Бо вона молода, вона гарна, вона все, але вона працює, розумієте? Радянська жінка – це ніяк не космополітен, ніяк, ніяк. І не якісь там, не знаю, які зараз там журнали, я останнє пам'ятаю якусь Наталі чи Поліну, де на перших сторінках розказували, як спілкуватися зі своїм хлопцем, там, чи ще щось таке. Ні. Тут треба працювати і працювати так, як скаже партія. Отже, тут є ця радянська жінка, а далі дивимося, відкриваємо наступну сторінку і дивимося, що ж у нас з іншого боку обкладинки. Ну, по-перше, написано, що це видавництво «Радянська Україна», якийсь орден їм дали. Звісно, написано гасло «Пролетарі всіх країн єднайтесь». От пролетарі, не пролетарки. Не жінки, пролетарі всіх країн єднайтеся. І журнал «Радянська жінка» заснований в листопаді 1920 року. З того часу він виходить. І далі є зміст цього журналу. От і що ж ми бачимо в цьому змісті? Про що тут пишуть? Орден Дружби народів на прапорі столиці Радянської України. Це 1500 років Києва репортаж. Катерина Думенко, механізаторка радколгоспу імені Орджонікідзе. Виконання продовольчої програми. Знов репортаж. Людмила Калашникова, токар із Дніпродзержинська, делегат якогось там з'їзду комсомолу. Ще один репортаж. Людська щедрість, прагнення до духовної довершеності. Про ці невід'ємні риси нашого радянського способу життя. Це в матеріалі «Щедрість». Ну, ми поговоримо про цю щедрість. Під мішанкою дозрівають хліба. Це, значить, про життя і боротьбу під час Великої вітчизняної війни жінок-матерів села Братське на Сумщині. На Сумщині, я сказала, мені зразу так трошки заболіло, тому що і зараз там погано. Далі. Квартирна плата разом з комунальними послугами з'їдає до 40% прибутку середньої американської сім'ї. Ну, це улюблена тема, як погано живуть в Америці, як добре живуть в СССР. І тут, звісно, така велика стаття, де розказано, як погано живуть в Америках. І далі. Увазі читачів журнал пропонує уривок із нового роману відомого радянського письменника Романа Федорова «Жорна». Це мене дуже зараз здивувало, тому що я побачила, що це, знаєте, жіночий журнал. От, здається, жіночий журнал мав би підтримувати жінок. Ну, він натомість друкує письменника одного, письменника другого. Де тут жіноча творчість, не розумію. Але якщо про жінку написано, то можна і чоловіка. Ну і останнє, якщо не я, тоді хто? Про обов'язок народного контролера. Це якраз тоді щось там народний контроль запроваджували і дуже-дуже активно закликали всіх цим народним контролем займатися. Ну, це був 82-й рік, це ще генсеком був у нас Леонід Ілліч Брежнєв. Отже, читаємо далі цей журнал. Ну, перше, я сказала, що було свято дружби і братерства. Я скажу вам чесно, цей журнал
Я пам'ятаю, як я його читала в 82-му році. Мені тоді було 13 років, десь так, в момент, коли я читала цей журнал. Цей журнал дуже зачитаний, дуже. Окремі сторінки є такі, що видно, що там коло них і їли, пили, і на кухні тримали, тому що я любила в дитинстві, це було таке, значить, їсти і читати, поставити книжку там якусь, і одночасно їсти, і читати там ту книжку. Але я вам присягаюсь, я абсолютно не пам'ятаю, щоб я читала це свято дружби і братерства. Може, тут було щось і справді цікаве, ну я зазвичай ці перші сторінки, я їх так пролистувала, тому що я знала, що там де про механізаторів, про всіх інших, нічого корисного я не знайду. Але що там було? Там були зверху зазвичай цитати з якогось виступу Брежнєва, отут про механізаторку колгоспу. І зверху, як бачите, є цитата з доповіді, щось там про продовольчу програму з ініціативи голови президії генерального секретаря товариша Л.І. Брежнєва розроблено. Тут згадується про Брежнів. Ну, потім далі дивимося ще далі про наступне, це про молодіжну лідерку. І зверху ми теж бачимо таку цитату, що молоді люди, яким сьогодні 18-20 років, завтра, як підкреслює товариш Брежнів, становитимуть кістяк нашого суспільства. Я цю цитату прочитала, я просто вражена мудрістю товариша Брежнєва. Тож ви ж подумайте, що ж він сказав, що молоді люди, яким зараз 18-25 років, завтра становитимуть кістяк нашого суспільства. Ну, це ж треба було додумати, що справді вони виростуть і вони будуть от зовсім-зовсім дорослими і становитимуть кістяк. Ну, я не знаю, а як можна інакше? Як можна інакше? Чому це треба було розказувати радянським людям, оцю таку глибоку мудрість, щоб її аж вивести в цитату і пропонувати радянським жінкам українською мовою це читати? Йдемо далі. Прочитали все. Ну, тут треба людям трошки від того, як вони прочитали велику мудрість про молодь і про продовольчу програму, мабуть, трошки розслабитись, тому далі пропонують їм розслабитись гарними віршами. Все живе, тут на диво нічого нема про Леніна і про партію, я навіть прям дивуюся, олень і дівчина, але хто автор цих віршів? Автор цих віршів Валентин Бичко. Ну, про це я ще скажу, що колись Марко Ловчук, вона видавала спеціально, заснувала такий журнал з перекладами, і на цьому вона мала великий скандал, і на цьому закінчилась її активна літературна і перекладацька діяльність. От, і вона цей журнал пропагувала як те, що дає роботу жінкам, що жінки можуть робити переклади і заробляти гроші. От мені теж здавалося б, що журнал «Радянська жінка» мав би давати жінкам свої сторінки, щоб вони друкували свої вірші, друкували свої твори прозові, розробки своїх вишивок. Але натомість в цьому журналі більше представлена творчість чоловіча. Ну, ось так воно було насправді в СССР. І тут можна зробити вже свої висновки, наскільки ця рівність вона була на практиці рівністю, а наскільки вона була формальною. Що, от журнал називався «Радянська жінка», але про жінок, які віддані партії, дуже часто писали чоловіки. От, я навіть потім покажу докази того, що це писали чоловіки. Ну і далі щедрість. Щедрість – це була моя улюблена стаття. Я цю щедрість кілька разів перечитувала. Чому? Тому що це щедрість була про книжки. І там написано, що за даними ЮНЕСКО в нашій країні видається книжок в 9 разів більше, ніж в Англії, в 4,5 разів більше, ніж в Японії, і в 4 рази більше, ніж у США. Це дуже пишалось тим, що це така читаюча країна, і в 10-й п'ятирічці нам пишуть, в Україні було видано 779 мільйонів примірників книг. До речі, пишуть на Україні. Вони писали тоді на Україні. Бібліотечний фонд становить 370 мільйонів.
І ще 5 тисяч чоловік надають свої особисті бібліотеки для громадського користування. Отже, це стаття про тих людей, які свої особисті бібліотеки надають для громадського користування. Насправді книжки в СССР були дефіцитом. Ми в совку довбаному про це не раз говорили, що там здавали макулатуру, все інше, щоб якусь книжку купити, але і там були не особливо якісні книжки. Звідки брались ті дані про великі наклади? Книжок багато було в книгарнях. Ну, це були про Леніна, про партію, про з'їзди, про якихось партизанів-героїв і так далі. Люди не дуже хотіли це читати. І от ця стаття «Щедрість», вона розповідає, що стали на підприємствах, в організаціях створювати такі товариства книголюбів. І розповідає про жінок, які були в цих товариствах книголюбів. І вони приносили свої книжки своєї бібліотеки, вони пропагували ці книжки і так далі. Ну і мене дуже зацікавив тут такий епізод, що одна з героїн цієї статті, вона, по-моєму, мова йде про Харків, мені здається. От вона розповідає, що дуже тут така цікава людина, що вона батько знав 18 мов, розмовляв з дочкою день французькою, день англійською. Наталка закінчила 2 вузи, володіє кількома мовами, все життя збирає книжки про мистецтво і так далі. Працює в Харківському науково-дослідному інституті хімічного машинобудування. Така, ну, непересічна жінка. Я просто згадую, що я не раз цю статтю перечитувала. От такі цікаві тут були жінки. Але про що ж ця жінка розповідає з родини, де батько знав 18 мов? Що вона робила виставки себе там в інституті, виставки, присвячені художникам, Рєпіну, Шевченку, скарбам Дрезденської галереї. І що вона пише? Дуже хвилювалась, як сприймуть виставки, а їх було 2, до ювілею Володимира Ілліча Леніна. Ну, я ж кажу, що головне було про Леніна. Про Леніна так багато знають, а все одно прийшло чимало відвідачів, і я навіть сльози на очах у людей бачила. Ну, не знаю, я не знаю, що людей там розчулило у виставці про Леніна, але я згадую, що це всюди було, ця ленінська тема, вона мала бути всюди. Якщо ви читаєте книжку, то обов'язково про Леніна, виставку робите про Леніна. Якщо люди плачуть, то це Ілліч і дівчинка, і Ілліч узяв дівча, зігрів, дав їсти, дав і пити. От Ілліч ненавидіти вмів, а вмів він і любити. Але що мені ще тут сподобалось в цій статті, чому я її читала? Я ж кажу, що я була дитина-підліток, і я цю статтю багато разів перечитувала. Тут є ще одна героїня, вона працює десь в якомусь міськвиконкомі, і вона дає свої книжки читати і іншим людям. Але цікаво, що вона тут згадує, що до неї приходять прям незнайомі люди, і хтось прислав Оленку. І вона хоче прочитати книжку «Я робот» Айзека Азімова. Ну, я прочитала тут вперше, що є такий Айзек Азімов, і в нього є книжка «Я робот». До того, щоб я прочитала цю книжку, залишилося ще 6 років, по-моєму, коли вже я нарешті цю книжку прочитала. От. І ця пані каже, що вона дуже любить давати книжки. Заступник голови облвиконкому. Ну, ясно, в неї хороша бібліотека, вона мала можливість її купувати, їй давали десь в спеціальних таких кіосках можливість купувати ці книжки. І тут вона згадує, що якось принесли нову книжку Оксани Іваненко «Води з кринички». Вона не встигла її купити, а їй принесли цю книжку, подарували в бібліотеку от вдячні читачі, які читали книжки з її домашньої бібліотеки. Оце я зараз скажу. Води з кринички, це якраз книжка Оксани Іваненко про Марку Вовчук. От я вже згадувала цю історію, що вона мала журнал з перекладами, і Води з кринички там розповідається саме випадок, коли Катрін Керстен, яка була
кузиною, родичкою першого чоловіка Марка Гочка, Марії Велінської, Опанаса Марковича, як Катрін Керстен зруйнувала видавничу справу Марка Гочка, тому що вона перекладала, ну як Марія брала замовлення і розподіляла між жінками, а видавала вона їх під своїм прізвищем вже. І от Катрін взяла це замовлення, вона його сама не переклала, вона взяла чужий переклад і передала Марії, а та опублікувала. І якраз оцей випадок він описаний в цьому оповіданні «Води з кринички», який він став фактично завершенням кар'єри Марка Вовчка. Вона після того, що вийшла заміж чоловіком, виїхала на Кавказ і жила в Кабардино-Балкарії. Про цю історію, про Катрін Керстен і про її роль в українській культурі я колись писала ще в часи журналу, живого журналу ЖЖ. Тому що Катрін Керстен – це якраз та людина, яку спеціально нагородив Микола І за те, що вона зневажала Шевченка. Ну, це така дуже цікава історія. Можливо, колись я про неї ще докладніше розкажу, але така, ну, не дуже добра для української культури людина. І мені, звісно, прикро, що така людина зруйнувала написання нових творів, які могли щось хороше принести українській культурі. Ну, незалежно від того, там чи добре зробила Марко Вовчок, що вона брала, роздавала цю роботу, публікувала під своїм іменем. Можливо, це було не зовсім, можливо, тоді це було правильніше, і так тоді робили. Я не можу про це зараз говорити, але те, що скандал, який почався потім, він причинив до того, що в українській культурі ще одну Марусю не написали. І ми, ну, позбулися, тому я коли дивлюсь зараз на сучасні всякі такі срачі літературні, які там один на одного і так далі, то я завжди думаю, що треба дуже своїх берегти і намагатися бути такими якимось більш поміркованими, спокійнішими, розбиратися і дивитися, що до чого. Чому цю людину звинувачують, наскільки вона там в тому винна, наскільки ми готові знищити людину, а не підтримати її, коли вона потрапляє в якісь такі прикрі ситуації, можливо, спричинені її помилками, можливо, її помилками, але ну, треба залишатися людьми. Так от, тут є ця згадка цієї води з кринички, а чому я це запам'ятала? Саме цей журнал і ще цю згадку води з кринички. Тому що тут кажуть, що не встигли купити книжку Оксани Іваненко «Води з кринички». Ця книжка всюди продавалася у Вінниці. От, може, в інших містах її десь не було, але вона вийшла дуже великим накладом, і вона всюди продавалася, і її можна було купити достатньо легко. Тому я здивувалася, що це є люди, для яких є дефіцитом ця книжка. От, але насправді весь роман Оксани Іваненко про Марко Вовчок, про Марію, він був дефіцитом. Так, його було купити трошки складніше. Ну і далі, читаємо далі. Знов чергова виробнича. Читаю заголовок «За економність економіки». Ну, це черговий шедевр, не хочеться мені навіть його перечитувати, але звертаю увагу, що це стаття про жінку, написав її чоловік, журналіст. Ну, написав журналіст, а чого? Має бути, знаєте, тут повна рівність. Про жінок пишуть чоловіки, хоча й журнал жіночі. А оце вже далі два способи життя. Два способи життя. Іде стаття про те, як страждають американські люди, як їм погано, без притулку і так далі. І тут сумна доля літніх американців, які населяють бідні квартали Філадельфії, Чикаго. Вони, переважна більшість з них, живе у страшних злиднях. Аби не вмерти з голоду, вони оббивають пороги благодійних товариств, місцевих організацій. Я прокидаюся о 2-й годині ночі з думкою, як здобути їжу, щоб якось протриматись. Але все марно, говорить ця жінка. Ну, бачите, це мало показати, що в Америці живуть погано, ми живемо хорошо. І це було в багатьох журналах ось таке. Ну, далі дивимося, ще тут є художні твори. Знову ж таки, Катерина, яку називають незламною, я не пам'ятаю, про що тут і не хочу
його перечитувати, але зверніть увагу, що автор Роман Федорів. Ну, ніби жіночий журнал, але ми вже третій чи четвертий зустрічаємо літературний твір, який написаний чоловіком. А я думаю, що жіночий журнал мав би жінок підтримувати і пропагувати. Йдемо далі. Далі у нас Василь Заєць пише для діток смішні віршики. Знову ж таки, про яблуньку, у полі яблунька стоїть, наче господиня, вітер все було свистить, дує аж посинів. Ну, таке, але це не жінка. Нарешті про Клару Цеткін. Бо ж це ж журнал, то в комуністичній країні, тобто треба було говорити про тих жінок, які започатковували жіночий рух і комуністичний рух. Ну, звісно, статтю про Клару Цеткін написав Євген Безродний, кандидат історичних наук. Жінки про Клару Цеткін не могли писати. Далі йдемо на розворот змужніння до Дня військово-морського флоту СССР. З Севастополя репортаж. Я так і не зрозуміла, хто його написав. Написано «Міцний сплав високої технічної оснащеності, траля-ля-ля-ля. Таким є бойовий потенціал радянських Збройних сил». Оцей міцний сплав високої технічної оснащеності, військової майстерності і незламного морального духу, таким є бойовий потенціал радянських Збройних сил. Якщо ви розумієте, про що тут і чому це цитата, я вас вітаю. Ви зможете вижити в СССР. Тому що я зараз це читаю, я не розумію. Це просто набір слів. Що вони хотіли сказати? Навіщо вони хотіли сказати? Ну, якби невже є Збройні сили, які не мають поєднувати технічну оснащеність, військову майстерність і моральний дух? Невже в світі є такі Збройні сили, до яких не ставляться такі вимоги? Тобто, нащо це треба було виставити в епіграф? А нащо? Тому що це з матеріалів 26-го з'їзду КПРС, а 26-й з'їзд КПРС мусив бути всюди. Ну і тут якась невістка з Житомирщини, щось про неї там описано, якесь оповіданнячко, теж від чоловіка. Таке враження, що чоловіки більше читали радянську жінку. От у мене теж. Ну, далі питання серйозні і делікатні. Це вже питання, чому мало багатодітних сімей? От не народжуються діти, не народжуються. Але я читаю цю статтю тут про 26-й з'їзд і все інше, і що там було написано. Але я читаю цю статтю і знову ж таки бачу цитату з казки Островського «Снігурочка». Ну, для чого цитату Снігурочки тут треба було говорити? Можна було знайти цитату, врешті, український журнал з якогось українського письменника чи письменниці, і врешті Островський про багатодітність. Я не розумію. Невже ніхто не міг, крім нього, про це щось сказати? А що за цитата? Видай указ, аби дружини вірними були, чоловіки ніжніше на їхню вроду дивились. Хлопці поголовно всі, що були наречених своїх закохані безтями. Безтями. Оце от вже якісь вимоги для жінок тут є, щоб вони були вірними, а чоловіки їх кохали. Ну, дивимось далі. І тут моя улюблена стаття «Далеко від дому». Бачите, на ній такі плямочки, бо я її читала багато. Написала її хтось така Інна Барвінок. І ця стаття про дружину радянського дипломата. Звати цю пані Надія. Чоловік її Віктор. Не знаю, хто прототип. Але я цю статтю читала багато разів, і знаєте, що я запам'ятала? Тут говорилося, що основне завдання дружини, оце якраз тут і було, що основне завдання дружини – створити затишок вдома. От для того вона поїхала своїм чоловіком-дипломатом, для того вона
скажімо, залишила свою роботу, вона викладала в технікумі десь в Україні, очевидно, англійську, поїхала з чоловіком, з дипломатом, і от вона потрапила в квартиру до старшого дипломата і бачить, Боже, як там гарно, там такий затишок, там все красиво, а в неї, значить, в квартирі все не обжито, коробки в кутках. І от вона тут почала дбати, щоб в квартирі було все гарно і затишно. Ну, і що я ще запам'ятала, що вона вишивала штори на вікна. Вишивала, а коли вони потім переїжджали на інше місце роботи, в іншу країну, то вона ці штори дарувала сусідам. Ну, мені це було дуже близько, тому що моя мама, моя бабуся, вони вишивали теж такі гарні штори, і мабуть, тому я це запам'ятала. Але зараз мені дивно, що, ну, що там не було чогось такого про цю жінку. Вона все-таки справді була там як додаток до чоловіка, як жінка, яка змушена була, якщо чоловіка кудись там відправляють, треба залишати все і їхати з ним. І це показувалося як така тяжка її доля. Хоча багато людей в СССР, вони просто мріяли побувати за кордоном, вони, ну, ніколи там не були, їм це не світило, просто побувати за кордоном, а щоб там пожити, та ще, ну, як дружина дипломата, це була якась таке дуже-дуже славне життя, дуже бажане. Але тут це подавалося як важка праця, поневіряння. От. Ні в якому разі не заохочували жінок, щоб вони йшли на дипломатичну службу. Хоча я би зараз чекала від жіночого журналу, що вони не розповідали про дружину дипломата, а вони мали розповідати про жінку дипломатку. Ну, логічно зараз так, я думаю, що це мало би про жінку, яка працює, а не про жінку, яка ну, є додаток до чоловіка, і вона там іноді влаштовує виставки, там ще щось таке робить. Ну, от якби десь на такій посаді, на якій часто бувають дружини дипломатів і інших країн. Але ж ми говоримо про СССР, де жінка рівна з чоловіком, де їй дорога вперед мала бути, тобто вона сама би мала бути там десь на цій роботі. Ну, йдемо далі. Далі в нас гарна картинка. Ви бачите тут жінок? Я бачу, ну, в центрі чоловік. Але смішна, весела. Так думати і діяти – це щось про теж якісь контролери і таке інше. Написана стаття жінкою. Далі йдуть у нас улюблена моя частинка – це гумористична. Бачите, тут у нас є гумореска і є шаховий клуб, де, ну, показували якісь там шахові партії, хтось їх розіслав, хто їх розіслав. Не зрозуміли, читачки, так, прізвища читачок, які найперше надішлють правильне рішення, будуть опубліковані. Отут така була заочна олімпіада. Ну, грайте в шахи, жінки. А гумористичне оповідання «Підслухала», я теж пам'ятаю, через його виняткову тупість цього оповідання. Автор Яким Давиденко. Ну, для чого? Жінки гумористичні оповідання не пишуть, знову ж таки. Але чому воно було таке дуже тупе? Тому що вони хотіли посміятися, що от є такі люди, пліткарки. І от є така пліткарка, вона прибігла і давай розказувати, що як сусідки сваряться, як там свариться свекруха з невісткою, а насправді це була Кайдашева сім'я. По радіо показували Кайдашеву сім'ю, а ця, значить, пліткарка підслухала, що в сусідів під вікнами. Бачите, тут на картинці вона прямо під вікнами є. Отже, вона підслухала, що в сусідів під вікнами, і через те рознесла ці плітки. Ну, воно якесь таке несуразне і несмішне було, що я запам'ятала його на все життя, ось це псевдогумористичне оповідання. Ну і що там ще в кінці? Про будинок моделей в Алма-Ата. Хороша стаття, і в ній все було би, ну, якби і написано жінкою, і про жінку, і дуже, дуже така славна, але я не пам'ятаю, про що там. Я ніби намагалася її читати, бо це ж будинок моделей, ну, вона мені здалась якась нецікава і не залишила ніяких спогадів. І врешті
Пісня в кінці «Мамина вишня». Слова Дмитра Луценка, музика Анатолія Пашкевича. Дажинки, дажинки. Ну, це ж не журнал «Чоловіки про радянських жінок». Це журнал «Радянська жінка». Тут щось таке би мало бути більш підтримувати жінок. Але це дуже знаменита пісня «Мамина вишня». Вона була дуже популярна і зараз дуже популярна. Її дуже любили. Я пам'ятаю, як ми читали навіть такий гарний нарис в газеті «Вінницька правда» про ці вишні, про цю мамину вишню. Там була якась дуже гарна історія про любов до матері. Ну, от вона була надрукована в журналі «Радянська жінка», щоб співали і читали. Але тут же ми ще можемо побачити, що в нас ще є. В нас ще є дані, і ми можемо побачити тираж цього щастя. 2 мільйони 150 тисяч примірників. Уявіть собі. А потім він доходив і до 3,5 мільйонів. Тобто уявіть собі, скільки людей читало цей журнал, скільки людей їх отримувало. Це справді було дуже впливове видання, яке читали, яке переплачували і яке впливало на суспільство. Ну, але як ми бачимо, більша частина впливала тут, виконуємо рішення 26-го з'їзду. Хоча між ними траплялись мамині вишні, або ось тут в кінці траплялася ось така гарна штучка, як це правильно, малюнок на останній сторінці моди. От. І коли ми подивимось на найостаннішу сторінку, то ми побачимо, що тут ціна цього щастя була 25 копійок. Для порівняння скажу, що 25 копійок можна було купити морозиво, можна було купити буханку хліба і дві булочки по 3 копійки. От, ну, так було. Можна було кілька разів їздити в автобусі, трамваї у Вінниці. Це така була ціна, не дуже така дешева. Але, в принципі, це було доступно. Якщо дивитись там передплату на рік, зазвичай передплачували цей журнал на рік, ми його отримували, пошта нам його приносила, і ну, це десь було 3 карбованці. От. Звичайно, якщо це була одна людина, яка працювала сама після здобуття якоїсь освіти, ну, в неї могла бути зарплата там 90-100 карбованців, то ну, це було суттєво. Щось таке передплачувати, і треба сказати, що спочатку треба було передплатити «Комсомольську правду», «Правду» чи ще щось таке, а потім треба було можна було передплатити вже якийсь жіночий журнал. От. Тому я думаю, що оці 2 мільйони з чимось, а потім 3 мільйони тиражу, це те, що люди хотіли читати щось, хоча б щось некомуністичне, і тут цього некомуністичного було дуже мало, але воно все-таки було. Ну і знову ж таки, я згадую, розказую вам, що тут були вишивки, ці чудові вишивки, просто в цьому номері вони були, очевидно, на вкладці, а вкладка в мене в іншій штуці. Отже, оце таке, так ви можете тут дізнатися, про що писала радянська жінка і що ми могли в ній прочитати в 1982 році. Чи ви читали цю радянську жінку, чи ви щось пам'ятаєте з того, що вона писала? Будь ласка, пишіть нам в коментарі, підписуйтесь на наш канал, а я сподіваюся, що дуже скоро ми зможемо вийти в ефір вже більшим складом нашої експертної групи. Згадуємо Сувок, що він не повторився. Дякую вам, що ви з нами, і до нових зустрічей.